У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне і святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те. І оживе добра слава, слава України, і світ ясний, не вечірній, тихо засіяє, обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. І щось в мені таке велить збіліти в гнів до сотого коліна. І щось в мені таке болить, що це і є, напевно, Україна.